Це соціальний центр підтримки жінок. На його відкриття прийшли членкині Асоціації жінок України, духівники і керівництво Тернополя. Керівниця цієї організації Ольга Шахін розповідає, центр працюватиме щодня, окрім вихідних, з 10 до 17 години. Голова Тернопільської міської громадської організації для багатодітних сімей «Велика родина» Наталія Задойона розповідає, з якими проблемами звертаються багатодітні матері. Не тільки за насильство вони звертаються по допомогу, щоб допомогти, як вам сказати, по законах, щоб допомогти, по виплатах соціальних. Як краще зробити, що краще зробити, які у нас є права. У центрі підтримки жінки можуть отримати консультації, матеріальну допомогу, розповідає керівниця цього центру Ольга Шахін. Якщо жінка до нас звернеться, і вона отримує повністю від нас і юридичну, і матеріальну допомогу, ми не залишимо її. У нас така є можливість навіть оплатити судові витрати. Марина Кузніцова надаватиме у центрі підтримки жінок юридичні консультації. Також жінка працює адвокатом, розповідає, за яких обставин звертаються жінки до таких організацій. Дуже часто виникає питання на фоні розлучення, аліментів і домашнього насильства. Ольга Верней надаватиме психологічну допомогу. Каже, щодня є можливість консультувати по 15 жінок. Одна з проблем, з якими звертаються жінки, це елементарно бути вислуханою. Навіть не стільки для них є цінна моя порада, як те, щоб вона просто могла прийти кудись і розказати, виговоритися. До поліції в області через домашнє насильство цього року звернулося 4450 жінок, розповів інспектор управління превентивної діяльності Національної поліції в області Дмитро Адамович. Якщо ж брати по місту Тернополі, де в нас працює мобільна група зреагування на факти домашнього насильства, і протягом півтора місяці вона виїхала на 245 повідомлень, з яких 131 виклик підтвердився як факт домашнього насильства. Потерпілими від домашнього насильства являється 101 жінка і 49 дітей. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних проваджень за такими статтями, як спричинення тілесного ушкодження, а так само вчинення домашнього насильства. По всіх цих кримінальних проваджень потерпілим є жінки. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.